Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 грудня. Сьогодні у нашому випуску. Губернатор Сумщини Юрій Чмир став заступником голови адміністрації президента. Правоохоронці з'ясовують причетність керівників сумської митниці до отримання неправомірної вигоди. Троє малюків, чиї батьки позбавлені батьківських прав, знайшли нову родину на Путивщині. Юрій Чмир, що 3,5 роки очолював Сумщину, від 16 грудня заступник глави адміністрації президента. Нині як губернатор відповідає за два управління – гуманітарного розвитку та з питань комунікацій. В адміністрації президента України від Юрія Чмиря чекають відкритості та дипломатії. Його завдання – донести дії та позицію влади до громадян. В обов'язки входить ведення гуманітарної політики та налагодження більш тісної комунікації з представниками неурядових громадських організацій. Зміни в структурі адміністрації президента пов'язані насамперед з необхідністю посилити ці два напрямки роботи. Саме тому була створена нова посада. Дитячий футбольний центр «Барса», кадетський корпус, діагностичні центри, рекордні врожаї та соціальна відповідальність бізнесу, мільйонні інвестиції в підприємства і, звісно, два оновлених театри. Чим ще запам'ятається Юрій Чмир? Мені подобається, що я взагалі не знаю, хто це зробив, але благоустройство території, от фонтан от этот около гостиниці Суми зробили. Это, я думаю, що це хорошо. Театр юного зрителя, это вообще прекрасно. Честно говоря, я вообще даже не знаю, что он делал для Сум. Каких-то больших заслуг отметить не могу. После, скажем, отрицательного отношения как сумчан к донецким как бы руководителям, я думаю, что Юрий Павлович довольно вел спокойную политику и много как бы сделал для города. Как бы отрицательных каких-то больших моментов нет, а положительных, я думаю, довольно много плюсов он привнес. Барсу создал театр Щепкина, ТЮЗ, как бы сделал. Ну, это как бы как сумчане, но мне тоже в первую очередь что бросается. Ну, помимо этого, по области тоже там немало, я думаю, он продвинул. Для сумчан, что ничего. Навіть по оцінці Януковича ж десь показники на останньому місці серед областей України. Ми нормально, ми не проти нього були. Якщо б він залишився, ми були б не проти. Стадіони он для дітей. То ж його заслуга, в принципі. Барса, да. Я думаю, що ничего. Для собак там где-то открыли. Я даже ему писала, когда-то были пожелания. И раз открыли приют, значит, уже хорошо. Я лично за собак закатал болею. Губернатор, в принципе, нравился. Хоть мы, в принципе, не за регионалов, но он регионал, но, в принципе, нормальный мужчина. І много сделал за короткий промежуток времени, он много сделал для Сумщини. І Барс построил этот спортивный центр детский. Все-таки там строится в токарях или центр спортивный. Все-таки. На раз его забрал президент, значит, деятельность была отличная. Раз его президент к себе забрал. Поменяется власть и поменяется все. Ну, то есть мое мнение такое. Поэтому, может, это к лучшему. На ваш взгляд, Юрій Павлович много сделал для Сумщини или нет? Да. Довольно-таки много, и поэтому, думаю, жалко буде. По-перше, це чоловік, який приїхав з іншого регіону, а не сумчанин. Тому, звісно, він представляв інтереси президента в першу чергу. Тому це мені не подобалось. Можливо, він щось для міста і зробив. Наскільки це добре буде місто, ну це можливо, потім ми будемо згадувати його, що він був гарний у нас губернатор. А зараз, ну я сказав, 50 на 50. Мені він дуже подобався. Я довольна була, що він тут у нас був, ну жалко, що його убрали. Отлично оцінюю. По-моєму, вперше був такий губернатор во всіх відносинах, тому мені буде іскренне жаль. У центрі Сум поменшає білбордів та рекламних вивісок. Виконавчий комітет обласного центру затвердив правила розміщення зовнішньої реклами. Які зміни очікують на місто, розповів головний архітектор. Правила розміщення зовнішньої реклами у місті Суми затверджені. Найважливіше в документі зазначає головний архітектор те, що він передбачає поділ Сум на зони, в яких діятимуть свої досить жорсткі вимоги до рекламних носіїв.
Перша і головна зона – історична. Вона у середмісті. В ній ми пропонуємо от ту, що не на є, саму жорстку. Ну, з другої сторони, жорстка може звучити у нас по-сумськи, а по європейським правилам – це звичайне відношення к історичній частині, к його охоронним требованням, к візуалізації. І от в цій частині практично в ній буде запрещено крупні бікборди, перетяги, розміщення фасада, фасадних каких-то об'єктів рекламних можливе. Друга зона включає в себе вулицю Харківську, проспект Шевченка, а також територію від Покровської площі до автовокзалу. Вимоги в ній більш м'які, але великі рекламні носії також під забороною. Головний архітектор Сум зазначив, що за кілька років уся великогабаритна реклама переїде на околиці обласного центру. Але і там діятимуть свої обмеження. Я так думаю, что количество сноса или количество объектов, которые попадут в невідповідність до этих условий, будут очень большие. Но я думаю, как когда-то этот документ надо начинать, и вот та расширенная информация отношения общественности города, вас, журналистов, по поводу того, что иногда мы уже город не видим из-за наших сетилайтов, бигбордов, растяжек, она, в общем-то, объективна. За інформацією управління містобудування, найдешевшою буде реклама на тимчасових спорудах – 1 гривня 60 копійок за метр квадратний. Найдорожчою – підвіси над проїжджою частиною – 75 гривень. Цього року місто заробило на рекламі понад 1 мільйон гривень. У мерії сподіваються, нові правила дозволять залучити ще більше коштів. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумській облдержадміністрації створена робоча група, яка буде збирати та узагальнювати пропозиції від бізнесу, представників соціальної сфери, науки та молоді з метою мінімалізації можливих негативних наслідків євроінтеграції. За словами Миколи Березіна, заступника голови постійної комісії Сумської облради з питань бюджету, у цьому році, порівняно з попереднім, помічається спад у промисловості. У нас промисловість в бюджет області зменшила на 14,3% відрахування. Тобто, якщо така тенденція буде продовжуватися, то зрозуміло, вже є питання, як нам вийти з цієї ситуації і що нам дасть, допустимо, Євросоюз чи друга яка-то орган, щоб хоча б призупинити падіння промисловості. Сумніви щодо доцільності сьогоднішньої інтеграції у європейський простір висловив і заступник голови Сумської облради. То, що президент набрався мужності і смілості сказати, що подождіть, нам потрібно замедлити шаг, щоб куди-то не вступити і не бросити країну в якийсь хаос. Он гарант Конституції, він должен гарантувати конституційні права, прежде всего, населення. А от у заступника начальника обласного управління промисловості протилежна думка. Є усвідомлення того, що європейська інтеграція – це реальний шлях, це так воно є, реальний шлях до новітніх технологій, до інвестицій іноземних, до спільного єдиного ринку, тобто до створення умов, реальних умов для покращення добробуту і життя населення області. Виконуючий обов'язки губернатора Віктор Чернявський привів яскравий приклад, коли у 2009 році в Росії, Узбекистані, Казахстані різко скоротилися роботи з розробки нових свердловин у нафтовидобувній галузі, скоротився і попит на труби. Сумському трубному заводу довелося переорієнтуватись на металургійне виробництво. Ми почали осваювати на цьому підприємстві європейський ринок, тому що наш внутрішній ринок металургійної продукції, він перенасичений. До 2009 року на європейський ринок цей завод металургійної продукції взагалі 0%. Труби, да, були там і в Америці, і в Європі, там, в Норвегії, металургійна продукція. Сьогодні завод робить 1000 тонн щомісячно на Європу. Отже, якщо прагнути європейських стандартів, а не говорити про труднощі, то можна вийти на новий, якісний рівень. При цьому голова робочої групи наголосив, в умовах євроінтеграції Сумщині необхідно зберегти торгівельно-економічні відносини з Росією.
зібрані робочою групою пропозиції з адаптації підприємств Сумщини до умов європейської економіки, будуть надіслані до Києва. До кінця року усі небайдужі можуть взяти активну участь у наданні пропозицій. Їх слід надсилати у письмовому вигляді до обласної ради або на електронну адресу обласного департаменту економічного розвитку і торгівлі. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Правоохоронці з'ясовують причетність керівника сумської митниці до отримання неправомірної вигоди у великих розмірах. Оперативники Генпрокуратури та столичного управління по боротьбі з організованою злочинністю проводять слідчі дії у кабінетах начальника митниці та його заступника. Що сьогодні відбувається у сумській митниці, пояснює начальник внутрішньої безпеки головного управління міндоходів у Сумській області Віталій Костюк. Адже саме його підлеглі мають боротися зі зловживаннями у фіскальних органах. Проводяться слідчі дії відносно керівників сумської митниці щодо можливого факту отримання неправомірної винагороди за надання певних послуг. Суму, яка сума фігурує, 78 тисяч гривень. А Фесняді і заступника Носов Едуард Валерійович. На даний час поки не затримані, можливо, будуть затримані, це вже буде надавати оцінку Генеральна прокуратура, слідчі, які зараз працюють на місці. Оскільки операція була проведена київськими слідчими, про її результати Віталій Костюк обіцяє розповісти пізніше. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Нікотинова залежність довела до в'язниці. У Сумах двоє хлопців на підпитку вирішили пограбувати цигарковий кіоск. Спроба виявилася невдалою. Близько 4-ї ранку на пульт Державної служби охорони надійшов сигнал. Невідомі вдерлися до табачного кіоску на Курському проспекті. При під'їзді к об'єкту ми побачили двох неізвісних, які щось доставали з подролету і побіжали в ту сторону. І через деякий час ми їх догнали. Двоє місцевих жителів 20 та 36 років всю ніч святкували. Потім на підпитку вподобали цигарковий кіоск та захотіли поживитися. За допомогою цеглини та ножа відкрили віконну раму і залізли всередину. Грошей там не знайшли, тому вирішили прихопити цигарок. У мене грошей вистачає на життя, на самозабезпечення. І що тепер мені робити? Скажіть мені, будь ласка, де знайти правосуддя? Я наділи ось ці наручники, ось смотрите. Це у нас таке государство, що дома навіть у нас простих громадян грошей на сигарети, то так і виходить. Старший із крадіїв вже не вперше гостюватиме у відділку міліції. Для молодшого – це дебют. Обом любителям тютюну загрожує до 6 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області – АТВ. Троє малюків, чиї батьки позбавлені батьківських прав, знайшли нову родину на Путильщині. Вчитися читати, писати, а дехто й говорити тепер будуть у прийомній сім'ї Гапонових. Такий результат співпраці обласної влади і соціальних установ. Загалом впродовж року більше 300 дітей знайшли нові родини. Село Мазівка на Путильщині тепер стане рідним для Аліни, Максима та Ярослава. Саме тут мешкає їх нова родина. Сім'я Гапонових не натішиться, говорять, новорічні свята до них прийшли на 2 тижні раніше, адже в будинку лунає галас і дитячий сміх. Ми купили воздушні шари, будемо пускати. Ну, вони не воздушні, зимою, з желаннями, да, ми купили з папою ці вже шарики, вони чекають. Звісно, вони вже позаказували подарки. На літо нам потрібно розширити дім більше, тепер нам потрібен транспорт. Тому що в лікарню їздити і далі, а літом на море, вони моря не бачили. Вони не знають, що це таке. Троє малюків вже не перші прийомні діти у Гапонових. Старша Світланка виросла тут і тепер вважає себе абсолютно щасливою. Не стільки братиків і сестричок, я дуже щаслива. Мені тепер скучно, не велика сім'я. Перебудова помешкання, ремонтні роботи – все це попереду. Поки, говорить мама-вихователь, їх прагнення розтопити дитячі серця і дати їм якомога більше тепла, створити затишок, починаючи від індивідуальних меблів, за придбання яких одразу ж взялися представники влади. Ви заказуєте мебель, а можете там оплатити? Ми вирішимо проблему, в общем-то, кроватки для цих діток ми вам подаримо. Спасибо. Так, подарок Новому году? Да, якщо успіють к Новому году. Головна ж мета, говорить заступник губернатора Олександр Цупро, дати дітям сімейне виховання.
І Сумщина з гарним результатом закінчує другий рік поспіль. Жодна дитина протягом 12-13 років не потрапила до будинку-інтернатів на Сумщині, а була усиновлена, попала під опіку або потрапила до прийомних сімей. І ми так бачимо, що до 2015 року ми підійдемо до того, що інтернати, як сама форма виховання дітей, вона відімре. Загалом в області майже 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштовані в родини. Якщо ще декілька років у нас було 4 дитячих будинки сімейного типу, за останні 7 років таких дитячих будинків у нас вже 22. Якщо 6 років тому у нас було 24 прийомних сім'ї, зараз на теренах області 139 прийомних сімей. Кожна дитина має право на родину. Цей заклик пропагували в своїх роботах і юні учасники обласного конкурсу соціальної реклами, які підсумовували на Путивльщині. Малюнки, письмові твори, відеоролики – всього більше 70 робіт. Та найкращою визнали картину 12-річної путивлянки. Ірина говорить, складно не було, бо малювала найдорожче її серцю. Моя сім'я дуже хороша, добра. Мені вона дуже подобається. Сім'я для дитини – це найголовніше, що у неї є. Тут вчать любити, дружити, вважати інших. Подарунки отримали всі учасники. Переможці ж носитимуть футболки з власними малюнками. А організатори прагнуть, аби роботи юних рекламістів прикрашали лайтбокси обласного центру. З проханням про це, говорять, вже звернулися до мера Сум. Ольга Галицька, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Алла Черкасова.